Восьма ранку працівники колишнього ЖЕКу номер 6, а тепер управляючої муніципальної компанії «Заріччя» прийшли на роботу. Другий місяць поспіль працюють безкоштовно. На камеру говорити відмовилися, а в особистій розмові повідомили – останні гроші, приблизно по 500-600 гривень, отримали ще у червні. На традиційній ранішній планьорці керівник компанії Сергій Ширяєв розводить руками і пояснює – на зарплату ЖЕКівцям не вистачає коштів, бо містяни не поспішають сплачувати за одержані послуги. Є місяці, де ми мали 37%, 40%, 50%. Це такий точковий моніторинг, щотижнево я веду, і потім ми там отримуємо в місяць. Сергій Ширяєв розповів, на погашення заборгованості з зарплати нині потрібно 435 тисяч гривень, а є менше 14 тисяч. При цьому керівник зауважив, попри брак коштів, компанія наразі забезпечує виробничий процес, а ще нашкребла, аби сплатити податки. Якщо я на один день пропускаю оплату податку, будь-якого податку, наступає персональна, адміністративна, кримінальна відповідальність. Це вимоги держави, це вимоги Податкового кодексу України. Кримінальна відповідальність за невиплату заробітків наступає лише у разі, якщо ця невиплата є умисною і безпідставною. Відтак, гроші на зарплату в компанії виділяються за залишковим принципом. Щоправда, керівник каже, звертався за допомогою у мерію. Я писав листи, я просив допомогу з бюджету. І що? Не отримав. Крім того, комунальникам боргує соцзахист за надані містянам житлові субсидії. Фахівці кажуть, у зв'язку з перепризначенням субсидій та невчасним надходженням субвенції з держбюджету. Загалом сума заборгованості наразі перевищує 65 мільйонів гривень. По ЖЕКу номер 1. Сума кредиторської заборгованості на сьогодні складає 241 тисячі 309 гривень, ЖЕКу номер 2 – 104 тисячі 933 гривні, ЖЕКу номер 3 – 257 тисяч 438 гривень, ЖЕК номер 5 – 270 тисяч 438 гривень. Муніципальній компанії «Заріччя» соцзахист боргує трохи більше 200 тисяч гривень. І вже сьогодні-завтра з цієї суми обіцяють віддати ЖЕКівцям 48 тисяч. Проте кардинально це проблеми не вирішить. Управляючі компанії не є дотаційними, вони всі послуги, які надають, з тих послуг і живуть. Люди чомусь стали погано платити, відповідно, у деяких управляючих компаній зростають борги. Анна Михайловська, Сергій Захаров, Юрій Чорний для інформаційного випуску.